Лідер радикальної партії «Народний депутат України» Олег Ляшко поїхав до Москви захищати українську мову в ефірі російського телеканалу РБК. Опонентом Ляшка на ефірі був директор Інституту країн СНД, депутат Державної думи трьох скликань Костянтин Затулін, відомий своїми антиукраїнськими виступами. В своєму зверненні до громадян Росії лідер радикальної партії Олег Ляшко заявив, що російськомовному населенню України ніхто ніколи не забороняв спілкуватися російською. Однак надавати їй статусу регіональної, а тим більше державної мови на території України – це неправильно. І в Україні має бути одна, єдина державна українська мова. Більше того, Олег Ляшко виступив на захист українців в Росії. Чому 15 мільйонів українців, які проживають в Росії, позбавлені можливості ходити до українських шкіл, відвідувати українські бібліотеки, вважає Олег Валерійович Ляшко. Права українців в Росії нікого не цікавлять. Натомість нам нав'язують російську мову. Прийміть у себе закон, який дозволяє регіонам з україномовним населенням вільно спілкуватись на рідній мові, навчати дітей в українських школах, наголосив лідер радикальної партії. Очевидно для всего общества, что закон был принят нелегитимно, в нарушении регламента, в нарушении Конституции. Меня, как депутата, лишили возможности подать поправки к законопроекту во втором чтении, отстоять эти поправки. Я могу навести еще массу нарушений. Я хочу, чтобы граждане России знали, в Украине нет проблемы с русским языком, с русскоязычным населением. Каждый свободно может говорить на том языке, на котором ему удобно. Но политика государства, понятно, что государственный язык один. І я лично нічого не маю проти русского языка. Я, кстати, член міжпарламентської групи Україна-Росія. Нинішня власть спеціально вбросає вот этот языковой закон с одной целью – разделить Украину. На самом деле все вопросы показывают, что людей интересует вопрос русского языка в 20-ю очередь. В первую очередь на Украине людей интересуют вопросы безработицы, цен на продукты питания, на лекарства, на жилищно-коммунальные услуги, отсутствие правосудия. Вот что интересует людей. Я неделю назад лечу с Харькова. Утром объявление в аэропорту на русском, на английском языке. На украинском уже нет. Сразу после первого чтения, когда в Харькове, когда был принят этот закон. Очень странно. Я лечу на украинском аэросвете, не слышу объявлений на русском языке. Они всегда есть. Даже они всегда есть. И на русском, и на украинском, и на татарском. Люди, я еще раз говорю, все граждане Украины могут говорить на каком угодно языке. Если бы меньше было вот такие господства, как Затулин. Чтобы гарантировать образование, господин надпись Затулин, на лекарство на русском языке. Затулин, для бабушек, которые не знают Затулин, украинского языка. Я приглашаю, приедьте, купите корвалол себе или от давления, и вы прочитаете на русском, уже не на русском, на украинском языке, том, на всех, и шрифтом Брайля у нас тоже написано, в отличие от вас.